До кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері 19 січня прийшла Таміла. Жінка говорить на службу та освятити воду. Сьогодні зранку я прийшла собі водичку посвятити, все. Люди там брали, я водичку з дому принесла, в 12 годин ночі набрала водички. Свято Водохреща починається 18 січня, коли всі православні відзначають водохресний святвечір Хрещення Господнє. Біля собору в цей вечір також освячували воду молитвами. Вчора вечором привезли святу водичку, залили в баки біля церкви. Ну, що батюшка священник посвятив воду, почитав молитву, дуже гарна молитва, дуже довго читав молитву, почитав воду. І потім люди почали сходитися, брати іорданську воду із цього бачка. У день водохреща біля собору зібралось понад 400 миколаївців. Люди займали чергу, аби освятити воду. Воду буду святити. Вранці помолився, випив свячений води і пішов. А сьогодні Ісус Христос нас має оберегти і сьогодні в час війни. Богослужіння розпочалось о 9 ранку та тривало 2 години, розповідає отець Роман. Проводив службу та здійснював чин освячення води митрополит Володимир. Служба сьогодні почалася о 9 годині, приблизно 11 години ми почали, після 11, вірніше, ми почали чин великого освячення води, який недавно завершив. Своїм освяченням вод Господь посилає нам благословення, тому в цей день і освячується, звершується чин великого освячення води, яку ми з благовінням споживаємо, якою окроплюємо свої домівки, свої речі, яку зберігаємо на протязі всього року. Називається вона також великою аясмою, великою святиною, яку ми повинні приймати з благовінням і натощак, нічого не ївши. В день хрещення освячені підлягають всі джерела води, говорить отець Роман. Православні вірять, що свята вода очищає і зцілює. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.